У стаціонарі Хмельницької міської інфекційної лікарні перебуває пацієнтка з діагнозом дифтерія. Стан при поступленні середньої важкості. В ротоглотці були характерні зміни для дифтерії, тому черговим лікарем було запідозрено цей діагноз. На протязі перебування в стаціонарі стан хворої середньої важкості. Весь період перебування в інфекційному стаціонарі хворі проводили дослідження на дифтерію. І ось сьогодні, 1.08.2019 року, ми отримали підтвердження діагнозу дифтерії цієї пацієнтки. Ця пацієнтка свій час була щеплена від дифтерії 8 років тому, тому захворювання в неї протікає в середній важкості. І додає, джерелом інфекції є носії збудника дифтерії. Вони самі можуть не хворіти, але передавати іншим людям захворювання. А люди, які не щеплені, вони будуть переносити це захворювання важко. Ця хвороба важка. Одна з найгрізніших інфекційних хвороб, які існують зараз в світі. І для хворих, які не щеплені, вона може закінчитись летально. Тому для наших громадян проводиться щеплення згідно календаря. У Хмельницькій міській дитячій поліклініці від дифтерії та правця вакцинують дітей. Роман Потарчук каже, зробили перше щеплення синою, вакцину придбали самі. Тут 5 компонентів від 5 збудників, фактично це ми робили перший раз, от їх потрібно 3 зробити. От, ну це безпека для нашої дитини і імунітет для нашої дитини. Вона від дифтерії, від кашлюка, від правця, від поліомієліту. Дифтерія – це є одне із ряду особливо опасних інфекційних захворювань, яке опасне само по собі і опасне своїми ускладненнями. І опасне ще тим, що воно йде під маскою ангіни, вплоть до того, що можна втратити життя. Стосовно правця, лікарка додає, що на Хмельниччині цього року жодна дитина не захворіла. Що стосується правця, ті випадки, які були в минулому, 3. У нас діти всі вийшли з лікарні здорові, лікарня, наші лікарі нікого не втратили після принесення правця, але також хвороба є дійсно страшна. Наслідки, що немає щеплення правця, дитина захворіла на привиць і своєчасно не була надана медична допомога, то наслідки тільки, на жаль, самі печальні. Це летальність дуже висока. У департаменті охорони здоров'я Хмельницької обласної адміністрації кажуть, для профілактики таких захворювань, як дифтерія і правець, вакцини в області вистачає. Вона безкоштовна і для дітей, і для дорослих. У нас вакцини є достатньо, як для дорослого, так і для дитячого населення, як в закладах первинної медико-санітарної допомоги, де ці проводяться щеплення, так і є певний запас на базі спецмедпостачання. На сьогоднішній день в нас більше 450 тисяч доз вакцини. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Володимир Зеленчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.